З 1 квітня в Україні працює державна програма «Доступні ліки». Згідно з нею, пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом другого типу і бронхіальною астмою мають право на отримання безкоштовних або доступних за ціною медикаментів. Для цього потрібно звернутись до лікаря за рецептом із вказаною діючою речовиною. В аптеці на основі рецепту можна отримати препарат безкоштовно або за доплату. Важливо розуміти, держава відшкодовує аптеці тільки вартість діючої речовини. Оцінки виробників пацієнт має сплачувати самостійно. В Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, програма поширена тільки на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальну астму, тому що вони найбільше впливають на показники смертності населення і ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Так, смертність від серцево-судинних хвороб становить 65%. За умови активної роботи в регіонах ця програма стане ефективним інструментом для вирішення проблеми, яка однаково гостро стоїть у всіх областях України. Це висока смертність громадян і недоступність ліків через фінансове становище. На сьогодні в програмі «Доступні ліки» беруть участь близько 3000 аптек України. Пацієнти можуть претендувати на отримання 157 лікарських засобів як українського, так і іноземного виробництва. Кожен хворий може розраховувати на необмежену кількість ліків. Однак з самого початку дії програми медикаментів на всіх бажаючих не вистачає. Українці ринулися в аптеки. Тобто зараз величезний попит на ці безкоштовні ліки. В основному це пенсіонери, люди, у яких дуже низький рівень доходу, які мають оці хронічні захворювання. Бо для них це реально шанс покращити своє здоров'я і життя. І саме тому в цій програмі дуже різко відбувся дефіцит. Експерти пояснюють, в Україні відсутній державний реєстр пацієнтів. Тобто кількість хворих з вказаними у програмі недугами невідома. Тому Міністерство охорони здоров'я не розрахувало можливий попит на необхідні препарати. На виконання програми «Доступні ліки» з державного бюджету було виділено 500 мільйонів гривень. З вересня уряд планує збільшити фінансування програми ще на 250 мільйонів. Утім, пацієнти жаліються. Отримати ліки безкоштовно не вдається. Лікарства, звісно, дуже скромні, від давлення, від серця. Українського не було, пропонували, імпортний. Сказали, за імпортний треба доплатити 40 гривень. Ну, я доплатив. Доплачу. 5,30. Мені, наприклад, хотілося безплатно. Тут тільки одне названня, щоб доступне. Если они выписывают, они мне выписали, мне сейчас пришлось почти без 25 копеек 20 гривен доплатить. Вот вам и доступные, и бесплатные. Понімайте, як хочете, лічитесь, як хочете. Однак експерти кажуть, відшкодування державою вартості діючої речовини препаратів – світова практика. Але вартість медикаментів відрізняється в залежності від виробника та форми випуску ліків. В жодній країні світу найдорожчі лікарські засоби і найновіші майже ніде не відшкодовуються. Я була там в Великобританії, в Сполучених Штатах, у них є генерики, пацієнт їх отримує безкоштовно. Якщо пацієнт хоче якісь там більш дорогі ліки, він обов'язково доплачує. Держава не може там відшкодовувати всі лікарські засоби, да? Але якийсь базовий рівень може. До проблем в роботі програми також відносять недотримання лікарями необхідної форми рецептів та малу кількість аптек, які нині беруть участь в програмі. Утім, є й позитив. За рецептами до лікарів звернулись пацієнти, які роками не відвідували фахівців, а займались самолікуванням. В нас, на жаль, в суспільстві дуже поширена, знаєте, Google-терапія, аптекотерапія. Тобто ти захворів і пішов в аптеку лікуватись. Ні, коли ти захворів, ти маєш іти лікуватись до лікаря, він має тебе скеровувати в аптеку за абсолютно конкретними тими чи іншими препаратами. Суспільство потихеньку починає звикати до того, що в аптеку все ж таки треба ходити після того, як сходив на прийом до лікаря. Експерти підкреслюють, мовляв, програма «Доступні ліки» вперше за історію медичного реформування в Україні дала пацієнтам реальний результат. Тому її потрібно продовжити і поширити на інші захворювання. В Україні дуже є велика потреба в ліках. І з нашим дослідженням 97% українців ніколи не отримували ліки від держави. Реально, для того, щоб вона ефективно запрацювала і щоб пацієнти знали, там, де, коли вони отримають ліки, це пройде не менше, ніж півроку. Але
ця програма показала, що вона дуже потрібна людям. За словами експертів, в Україні щодня без ліків помирають 1600 людей. Медична реформа потребує значного прискорення. Тим часом держава робить лише перші кроки в напрямку доступності лікарських препаратів для населення. Це питання державної ваги.